Вже вкотре в Хмельницькому міськрайонному суді слухають справу про несвоєчасну подачу електронної декларації про доходи депутата Хмельницької міської ради Олександра Скочеляса. За те, що він не вклався у визначені законом терміни, на нього склали адмінпротокол. Скочеляс Олександр Анатолійович, будучи депутатом 7-го скликання Хмельницької міської ради, несвоєчасно без поважних причин подав про 15-го року декларацію особи повноваженої виконання функцій держави, місцевого самоврядування надалі декларації 2016 рік, чим вчинив адміністративне правопорушення. З тим, що подав електронну декларацію несвоєчасно із запізненням на один день, Олександр Скочеляс погоджується, але переконує, це сталося через проблеми із системою. Відповідна програма не дозволила зайти та заповнити необхідні дані. 29 квітня змоги війти в систему у нас ми не отримали. Ми не змогли війти в систему, тому що на комп'ютері розвішувалося, що помилка входу в базу даних. Це бачили ще два чоловіка. Причому, як запевняє адвокат відповідача, проблеми із системою продовжувалися ще кілька днів. Аби не прострочити терміни, були спроби додзвонитися на гарячу лінію Національного агентства з питань запобігання корупції. Але відповіді та вказівок не надійшло. Телефонували 29-го, 30-го і 1-го. Я зараз звернулася також з запитом на Київстар, чи були здійснені такі дзвінки. Я вже анонсую цей доказ. Телефонували, однак там ніхто не відповідав. Вислухавши доводи обох сторін, суд виніс своє рішення у справі. Суд постановив Скочеляса Олександра Анатолійовича визнати винним вчинення адміністративного правопорушення, передбачене частиною 1 статті 172 з позначкою 6 Кодексу України адміністративні правопорушення, накласти на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 50 відповідних доходів громадян, що становить 850 гривень. Представник депутата вже готується оскаржувати дане рішення, а також збирати докази, а саме відповіді із Національного агентства з питань запобігання корупції та роздруківки мобільного оператора зв'язку. Ми з рішенням не погоджуємося, будемо його оскаржувати обов'язково. Я вже завтра почну готувати апеляційну скаргу. Суд з якихось причин відмовив задоволення наших клопотань щодо необхідності подання нових доказів. А якщо брати до уваги докази, які наявні в матеріалах справи, які надані прокурором, то їх недостатньо для того, щоб встановити винуватість пана Скочеляса у невчасному поданні декларації. Сам обвинувачений із вердиктом суду не погоджується. Каже, у цьому рішенні та справі загалом присутня політична складова. Це більш політична справа, це суто політична справа, і в ній важливо, щоб навіть один мінімум заплатив, але був винним, був корупціонером за те, що не подав. Та чи вартий штраф у 850 гривень такого резонансу у справі та ярлик із написом «корупціонер»? Питання риторичне. Максим Посполіта, Сергій Рибчинський, новини телеканал ТВ7+.